Українська асоціація футболу рішенням виконкому 17 березня припинила усі змагання з футболу та футзалу на території України до прийняття іншого рішення з даного питання з урахуванням рішень відповідних органів державної влади та рекомендацій УЄФА. Як сьогодні готуються до матчів команди Сумщини, знає Олександр Качанов. Альянс з Липової долини тренується на полі Сумського національного аграрного університету. Сьогодні вранці тут тренувалось шестеро футболістів. Головний тренер липоводолинської команди Юрій Ярошенко розповів, як організували тренування команди. Ми дотримуємося всіх правил, ті, що прописані у нас державою. Намагаємося займатися активним відпочинком. У нас групові заняття плюс індивідуальні заняття. По 6-7 футболістів плюс тренерський штаб. Намагаємося, щоб хлопці не розгубили ту базу функціональну, яку ми протягом 2,5 місяців закладали. Тому в цьому плані все йде нормально. Дай Бог, щоб вся ця ситуація, знаєте, не дамо коронавірусу просунутись далі. Не дадим коронавірусу продвинутися далі. Тренуються індивідуально і гравці Вікторії, лідера групи 2 аматорського чемпіонату України, розповів їх тренер Артем Радіонов. Команда знаходиться на вихідних, але в зв'язку з карантином, то вихідні були подовжені на даний час на невизначений термін, але маємо надію, що зберемося як можна раніше. Вчора хлопці отримали індивідуальні графіки тренувань, які вони повинні виконати на цей період часу. Тому надіємося, що якомога швидше це все закінчиться і ми зможемо плідно працювати повноцінно. На стадіоні у Тростянці гратиме місцевий футбольний клуб. Наразі четверта команда другої групи аматорського чемпіонату, розповів директор спортивного клубу «Академія спорту» Богдан Єсип. 12 березня ми закінчили перший етап підготовки до чемпіонату. Потім, знаєте, які події відбуваються. Карантин в країні, тому ми прийняли рішення, що хлопці всі роз'їжджаються по домівкам і працюють дистанційно. Тобто в них є домашнє завдання, і вони його щодня виконують. Тому на сьогоднішній день в КА «Тростянець» працює дистанційно. Також відмінили в нас турнір, в якому ми приймали участь у Харкові. Ну, так що отакі от на сьогоднішній день справи. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. За словами голови Асоціації футболу Сумської області Андрія Прохоровича, асоціація наразі працює у віддаленому режимі. Продовжується підготовка до чемпіонату та Кубку області. Коли стартує сезон 2020, поки невідомо.